185 тисяч квадратних кілометрів у різних областях України наразі заміновані окупантами, повідомляє ДСНС. Це вдвічі більше, ніж уся територія сусідньої Угорщини і майже вчетверо, ніж Словаччина. Над очищенням деокупованих регіонів від снарядів та вибухівки нині активно працюють піротехніка. Група саперів із Кропивницького допомагала розміновувати населені пункти на Чернігівщині. Які вибухові пристрої залишені росіянами бачили фахівці та як вони їх знешкоджували – дивіться в нашому сюжеті. Вони там, де небезпека, допомагають гасити пожежі, ліквідовують наслідки техногенних катастроф і навіть дістають тварин з дерев. Їхня служба давно стала синонімом хоробрості. 17 вересня ці сміливці святкують професійне свято – День рятувальника. Я звик рятувати людей, вже не можу жити без цього. Для Олександра ризик не стиль життя, а професія. Чоловік 6 років працює піротехніком. У травні очолював групу саперів, яка займалася розмінуванням території на Чернігівщині. Момент підриву. Олександр показує, як знешкоджували ворожий снаряд, який впав у полі. Коли окупанти відступали з Чернігівщини, розповідає піротехнік, на кожному квадратному метрі після себе лишили пастки з вибухових пристроїв. Мінували дороги, склади боєприпасів, кинуту техніку і навіть тіла своїх загиблих солдатів. Усю вибухівку противник маскував, начиняв нею консервні бляшанки, а деяку ховав за дверними ручками приватних домоволодінь. Міни, які використовували рашисти, ще радянського виробництва, але від того не менш смертоносні. Фантазія наших противників дуже велика. Вони встановлювали її на глибину 20 сантиметрів і ложили з неї на датчик цілі і штир. І металодетектор її взагалі не брав. Тобто, якби вона ставала невидима. Наїжджав на таку міну трактор великий, я не знаю, який там, Джон Дір, мабуть. То в нього порізаний склад був повністю, розрубаний аж до диска. Закладали вибухівку окупанти поспіхом, говорить Олександр. І всюди хаотично. Від того виявити та знешкодити її було набагато важче. Місцевість обстежував металошукачем. Корисно, тому що дуже чутливо. Зараз багато мін пластику і з малим вмістом металів. А це металодетектор має таку можливість відшукати їх. Сергій, колега Олександра, пригадує, піротехнічні роботи обов'язково проводили в захисній амуніції. Вона складається з бронежилету, шолому, наколінників, налокітників, рукавиць та захисних окулярів. З допоміжних знарядь сапери також тримають при собі мультитули. Вага всього комплекту понад 20 кілограмів. Заради власної безпеки знімали його лише перед сном. Були такі случаї, що коли сапер наступав на міну, то йде вибухова волна, і воно все йде вгору. І сапер, коли стоїть, на ногою там наступив, воно все йдуть осколки вгору. Тобто, і ви ж вниз дивитесь, окуляри захищають очі, руки захищають перчатки. Тому що мілкі осколки летять і вони просто нас січуть все тіло. На Чернігівщині в складі піротехнічного загону Андрій Дмитрієнко провів 3 місяці. Зізнається, напруга була колосальна. Щоб вгамувати нерви, навіть інколи приймав заспокійливе. Каже, весь час доводилося бути пильним та сконцентрованим, бо навіть одна помилка могла коштувати життя. Хвилюйся, поки їдеш безпосередньо до місця. Потім, коли вже приступаєш до роботи, все відкидуєш на задній план. Піротехнік наголошує, попереду в його загону ще чимало роботи, адже на розмінування всієї території України після приходу рашистів знадобиться в кращому випадку кілька десятиліть. Втім, свою місію виконуватимуть, допоки кожен клаптик української землі не очистять від ворожих снарядів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «ПравдаТУТ».